Звичайно, антикорупційне бюро має бути створено, але якщо на чолі боротьби з корупцією буде стояти президент, нічого з цього не вийде, бо антикорупційне бюро тому і антикорупційне, що президент не повинен призначати голову антикорупційного бюро, не повинен самостійно його звільняти, бо коли голова антикорупційного бюро однозначно залежить тільки від президента України, це вже не боротьба з корупцією, це боротьба з усіми, крім президента, президент може оцолювати корупцію. Тому для нас тут важливі були дві речі. По-перше, щоб антикорупційне бюро все ж таки було створено. Але по-друге, щоб не було диктатури президента і якихось там одноособових повноважень президента щодо призначення голови або щодо його звільнення. Тому перший раз ми не голосували, бо була така загроза. Більш того, Луценко сказав, що після того, як закон пройшов перше читання, можна щось додавати, але не можна нічого змінювати. Тому була певна загроза, що до другого читання вже не вдасться додати ті пункти, які б забезпечили якусь рівновагу. Але перерву, про все домовились, що можна ставити кому, а потім вже додавати, що парламент теж в цьому процесі має участь, бере участь. Крім того, домовились, що щодо звільнення теж може парламент працювати. Ну, якщо парламент має якісь важелі, то вже тоді можна голосувати. Тому, коли вдруге, то вже проголосували за. Це звичайна парламентська робота. Треба розглядати процес у двох площинах. Перша площина, щоб не було корупції, друга площина, щоб президент її не очолив.